Вода сама по собі не липка, і цукор сам по собі теж не липкий. Але щойно ви змішаєте цукор і воду в правильній пропорції, трохи нагрієте отриманий розчин, то отримаєте липку, дуже липку, солодку масу. То чому ж всі цукрові рідини, від меду і патоки до кленового сиропу, такі липкі? Виявляється, і вода, і цукор насправді липкі, принаймні на молекулярному рівні. Це пов'язано з тим, що їхні молекули на своїй поверхні мають заряди, які притягуються до протилежних зарядів інших молекул. Існування цих зарядів є причиною того, чому молекули води втримуються разом, утворюючи краплини, і того, чому молекули цукру втримуються разом, формуючи кристали. І все ж у повсякденному житті вода і цукор не липкі. І на це є дві причини. Вода складається з крихітних молекул H2O, які можуть з легкістю прослизнути одна повз одну. Це дозволяє рідкій воді текти, тож вона може з легкістю рухатися по поверхнях і навіть переходити з однієї поверхні на іншу, не прилипаючи. Цукор, з іншого боку, складається з набагато більших молекул, і при кімнатній температурі ці молекули фактично зафіксовані на своїх місцях, що і є ознакою твердого стану. А оскільки тверді речовини не течуть, то достатньо близько до поверхні розташовано дуже мало зарядів, чого недостатньо, щоб змусити весь кристал прилипнути. Знову ж таки, кристали не липкі. Але коли кристал цукру потрапляє у воду, його молекули відокремлюються одна від одної і починають взаємодіяти з молекулами H2O. І лише коли в розчині є дуже багато цукру, молекули цукру також починають взаємодіяти і одна з одною. Ось чому розчин стає липким. Це пов'язано з тим, що великі й масивні молекули цукру не можуть прослизнути одна повз одну з такою ж легкістю, як це роблять молекули води. Саме тому такі сиропи, як патока, настільки в'язкі. Але оскільки сиропи все ще є рідинами, вони течуть достатньо добре, щоб багато молекул цукру прилипли до вашої шкіри, утворюючи товстий шар речовини, що нагадує клей. І справді, сироп дуже схожий на клей. Звичайний універсальний клей діє майже так само, за винятком того, що він складається з молекул, які утворюють дуже довгі заплутані ланцюжки. Ці ланцюжки взаємодіють як один з одним, так і з іншими поверхнями. І ця взаємодія росте в міру випаровування склею води чи іншого розчинника. Тож, в принципі, ви могли б використовувати сироп як клей. Але вам, напевно, не варто використовувати клей замість сиропу. Чи знали ви, що цукор колись був настільки рідкісним товаром, що його разом зі справжніми скарбами надіслали як подарунок королю Іспанії? У той час єдиним джерелом цукру у світі була цукрова тростина, яка вирощувалася лише в тропічних регіонах. Але потім хтось з'ясував, що цукор можна отримувати з цукрового буряка, який може рости де завгодно. А з появою парового двигуна зненацька з'явилася можливість за один день отримувати таку кількість цукру, для виробництва якої раніше потрібно було 10 років. Це призвело до масового споживання цукру, яке, як вважають деякі вчені, є причиною безлічі сучасних хвороб, включно із деякими видами раку.